Ну що ж, друзі, у нас наступний поєдинок між командами «Аватар» та «Гетьман Київ». Раді вас вітати на цьому матчі. Зараз передача, дивіться там. Содоль грає на виході і відбуває м'яч. Давайте подивимось з вами на стартові склади команд. Команда «Аватар» сьогодні грає в біло-чорній формі. 22-й номер Віталій Білоїван, 9-й Кара Сергій, 13-й Кішман Микола, 10-й Дмитро Ликов, 23-й номер. Та йоб твою. Другий номер Іван Пальшин, 18-й Артем Пісарєв, 11-й Ігор Сарнавський, 25-й В'ячеслав Сігєті, перший воротар Олексій Содолі, третій Тарас Шевчук. І перший фол, друзі, у гетьманів. Перше командне порушення, друзі. І якщо казати про склад команди «Гетьман Київ», вони в наступному складі у нас Альбузаїді Рауф, номер 99, третій номер Войтюк Олександр, четвертий Гіві Кардава, без номера Кулакун Владислав, перший номер воротар Копитченко Сергій, восьмий Руслан Пісарський, 97-й Богдан Підгайний, 26-й Сергій Целіцинський, другий Цильмак Дмитро і 11-й Чуднівець Сергій. Витюк, передача на Кардаву Гіві. Не доходять. Зараз змінка проходить. Команда «Аватар» також вже зміни потрошки проходять у гетьману. Порушення правил. Перший в командний фол «Аватар». І вищий воріт, друзі, пробувають. Дивіться, який момент, зараз Копитченко. Кардава Гіві там приймав м'яч, не вийшло у нього там розвернути. Знову м'яч у гетьману, гетьман по правому флангу там намагається якось все ж таки забити цей м'яч.
І перепасовується. Що Ликов, Ликов передача на партнера. Зараз момент у аватару, дивіться там, як же ж вибиває у нас Копиченко цей м'яч. Друзі, в захисті надійно грають. Гетьмановці поки що і атакують. Виходить атакувати у нас у аватару Ликов. З м'ячем можна віддавати. І Лунцодоль віддає на Ликова. Той трошечки... Що ж, кутовий удар буде. Зараз дивіться, як несеться у нас гравець. І Содоль на виході грає, вибиває цей м'яч прямо у суперника. Отримав. Цильмак. Що м'яч? Опять вилетів? Та йолки. От 10, от 10 надо. Фон ставь. Тільки форму не буде. Зараз передача вперед, дивіться як. Міг забити зараз. Зараз передача Кардава Гіві, віддає передачу, забивають гол, Кардава Гіві віддає. А Войтюк Олександр забиває на 7-й хвилині зустрічі, рахунок. І 1-0. Знову атакує, дивіться, який пас п'ятою, зараз Кардава Гіві віддає. Ну що ж, по грі, якщо казати, Гетьман поки що, в принципі, контролює матч. Зараз Аватар атакує.
события. Один. Сань, здорово, Сань. Сам, раз, два. Хорош, Сань, хорош. Знову постріл від гетьмана. Починають атакувати. Змінка буде проходити у гетьмана. Зараз стандарт. Відпасовує Войтюк. Пробиває. Дивіться. Альбузоїді Рауф підхоплює цей м'яч. Рукою зіграв у нас гравець Аватару, так? І буде фол. Зіграв рукою гравець гетьмана. Я вот понял, я сейчас молчу в микрофон и вас слушаю. Отвечаю, такую сказку. Я вот тупо... Гол! И молчу, понял? Сейчас, друзья, снова фол. Пар леву итальяно, мэйю плиз слева, Себастьян. Мэйгуста стула. И зараз буде фол. Господи. Друзі, це третій фол, і зараз буде стандарт для гетьмана. Гетьман пробиває у нас 97-й номер під Гайни Богдан. Вже три фоли у Аватару і два у гетьмана. Передача. Знову порушення права. Так, ну це вже гетьман. По три фоли у команд. По три фоли. І зараз вже буде пробувати Аватар. На м'ячі Ігор Сарнавський. Непогано придумав. Там повинен бути Микола Кішман на дальній стійці для того, щоб замикати цей удар. Ну, такі моменти напрацьовуються на тренуваннях насамперед. І Содоль. Сарнавський, зараз фолить 100%, я вам кажу, ні, не сфолив. І ледь не помилився у нас Сарнавський, але все ж таки він зміг пробити. Зараз знову Сарнавський перехоплює м'яч, віддає він вперед на партнера, але там аут. Кара на своєму смена. І Коля. Змінка буде у Аватара вже. Давай!
Альбузу Айді Рауф, це момент, пробиває і не влучає з лівої ноги. Альбузу Айді пробував, не вийшло у Рауфа. Ну і буде аут для гетьмана. І все ж таки це збили вони гравця команди Гетьман. Відкладений фол буде для команди Аватар, але забиває все ж таки. Ну і рахунок у нас уже, друзі, стає 2-0 на користь команди Гетьман. Тільки що в такому моменті забуває Владислав Клокун. П'ять фолів у команди Гетьман. У команди Аватар. Буде збивати, друзі, дивіться. Зараз 100% буде фол. Кардава Гіві відпасовує. Ну як же ж несуться гравці. Содоль на виході грає. Передача, Содоль відпрацьовує все ж таки цей м'яч, віддає передачу зараз направо, скидка на Ликова, Ликов під ліву ногу, ні. Все ж таки буде м'яч у Аватара в цій атаці. Зараз знову момент, дивіться головою як. Войтюк Олександр міг забити зараз гол у ворота. Тайм-аут. Все ж таки м'яч у Аватара, Ликов. Ликов з м'ячем. Зараз Войтюк перехоплює м'яч, віддаває передачу, знову перехоплення. Ну, друзі, така гра досить цікава. І тайм-аут для команди Аватар. Я б вначале не включив. Аватар! Ребята, ми за вас.
Минута 38 осталось, вначале не включили. Минута 38 у вас осталось, вначале не включили табло. Да, да, да. Може. Чисти. Минута 38. Но я вначале завтыкал включил. Вам лучше еще сейчас фол спать. Зайди, Рауф, зараз вибиває м'яч. Уходище! Вратарь Кошка! Ближе! О, какой... Ближе, блядь! Який момент! Чорнобілі самі сильні! А, уходи отсюда! Да не біги, блядь! Так включи сейчас в онлайне, послушай. Фон, фон, послушай. Фон, фон, матерка, назад, тише, назад. И я вместе с вами базарю. Двигайся, двигайся. Сейчас снова зараз атакую у нас. У нас в студии, да? Команда для Мелополь, фан-клуб. Досить небезпечно, Альбузайді віддає назад, залишається 29 секунд, 28 навіть. Відпасовується Аватар. Треба вийти з захисту зараз. Але м'яч буде у гетьмана. 20 секунд до кінця, чистий час іде, дивіться, знову м'яч у Аватара. Аватар, вперед, ми з тобою. Рома. А я сожру. І не виходить, дивіться, якось хочуть на швидкості, який момент, і не забиває, друзі. Не забиває зараз Аватар, 7 секунд у нас залишилось. Можна вводити. І дивіться, як зараз. 3 секунди, друзі, для Аватара у другому таймі. І все. Перший тайм завершено, рахунок 2-0 на користь ФК Гетьман. Давай, поехали.
Дима, жестко, Дима, жестко. Дима, встань. Дима, едет тобой. Дима, не надо бежать, попроси его выиграть. Ты бежал в зону. Друзі, у нас розпочато другий тайм між командами Гетьман та командою Аватар. Зараз момент. Содоль з м'ячем. Аватар, Гера, бей! Поскорее, гол забей! Є у нас тут вболівальник. Кардава Гіві з м'ячем. Ну, Гетьман намагається зараз позиційно розташуватися для того, щоб забити все ж таки цей м'яч. Віддає під Гайни зараз. Під Гайни, дивіться, як обирає свого опонента. Можна бити. Під Гайни Богдан пробуває. Міг влучити зараз в поворотах. Знаєте, є деяка особливість цього матчу. Це те, що є у нас сьогодні фанати на трибунах. Є вони для того, ну, через м'яч. Чисто зіграно в м'яч, підказують. Войтюк, не точна передача, але досить небезпечно. Войтюк знову перепасовується. Цильмак Дмитро віддавав передачу, ну, там альбо Зоїді Рауф. Передача Дмитро Ликов відпасовує назад. Зараз знову розіграш кутового. Момент. Але Аватар не виходить зараз максимально використати. У нас сьогодні є підтримка у Аватару на трибунах. І хочу, щоб вони виграли. Сьогодні є підтримка у команди, їм потрібно зараз забувати. Нічого собі, Рауф! Чи заб'є сьогодні Аватар? Якби альбо зайді Рауф влучив у голову своєму супернику, я не знаю навіть яку картку показали би йому. Дивіться, поряд зі стійкою проходить м'яч. Альбо зайді Рауф. Содоль. Вкидання робить Напальшина. Там вибувають захисники команди Гетьман. Знову розіграш.
Чи буде порушення? О, до речі, з'явився у нас Святослав Мороз, один з організаторів команди «Аватар» і капітан, до речі. Может, раскладушку не? Зараз обрізка з боку гетьману. І тепер дивіться Копиченко, як водить м'яч. Досить швидко. Під себе можна прибирати. А от дивіться, зараз Святослав Мороз хотів п'ятою віддати передачу. Ну і правильно, що не віддав. Зараз момент у гетьману. Кардава Гіві пробував вище воріт. Пальшин перепасовується, Дмитро Ликов, 12 хвилин, ще грати 2-0. Ну, другий тайм вже краще грає Аватар, вже у нього є набагато більше моментів. І дивіться, буде бити з дальньої дистанції, і там вибиває Леонід Содоль. Олексій Содоль, прошу вибачення, переплутав ім'я. Що, м'яч? А де тут м'яч? Дмитро Ликов, Ліков підбирає під ліву ногу, чи буде пробивати? Так, порушення правил. Двома ногами вперед, так. Ні, ну йопта, ну. Карточка чиста. Нормально ж посунися. Нормально общалися. Копиченко отримує жовту картку. На 30-й хвилині зустрічі двома ногами вперед. Прям пригнув він до атакуючого гравця Дмитра Ликова. Дмитро Ликов. Два-нуль, друзі. І Копиченко стоїть, перекриває. Низом пробиває Дмитро Ликов. Ще один момент, але не забуває Аватар. Аватару треба забити хоча б один гол. Опасно! Удар! Який момент? Іван Пальшин пробивав тільки що. Кардава Гіві перепасовується. Знову пас по бровці проходять через середину. Десять хвилин другого тайму. Вже зіграно. Зараз Іван Пальшин не наздоганяє. Можна пробивати. Як там Кардава Гіві не забив. На дальній стійці міг він, в принципі, пробивати під штангу. Зараз Альбуш Заїдіра. Знову.
Алексей Содоль. Вратарь лучше! Момент за моментом є у обох команд. Зараз Кардава Гіві набирає хід. Кардава Гіві пробивають. Олексій Содоль на місці. Проще! 8 хвилин. Знову Аватаров. М'яч. Основна мета зараз Аватара – забити хоча б один гол, для того, щоб якось розкріпостити свої можливості. Тайм-аут бере команда Гетьман. То я уже это видел, да? Да, я понял, что ты уже ловишь. Я хочу туда. Сейчас баранчик сидит. Да, я там. А там на часик сейчас. А там еще понял? Иногда на первый мы играли вообще шикарно. Сейчас они думают, появляется. Еще один сидрок и на часик. Не, давайте оттуда. Так, ноги. Пенек. Итальянец просто. Раньше сказали, я разлил. Сейчас сальцо достану. И в ноздри, понял? Не, на ножке самый сок вообще. О-о-о. Хорошо. Кто после? Давай, Миша, попчик. Свежо. Понял, у меня две ноги вот так. Ближе, Карам, в него! Карам, в него! Просто по мышам писки на показах. Ну що ж, м'яч у Аватара. Треба розігрувати. Подивимося, що в цій атаці вони зможуть зробити. Зараз атакують в захисті. Гетьман, в принципі, стоїть. Передача на третього номера. На Шевчука. Тараса. І буде аут для Гетьмана. Передача на Копиченко. І Копиченко. Дивіться, як несеться у нас Шевчук Тарас. Диванні експерти. Маю нуту і рогатку. Знову буде передача на Аватар. Сарнавський пробиває. Студії, да? Копиченко з м'ячем, віддає він передачу на партнера. Ну що ж, Гетьману треба зараз вперед. Ну, якщо Гетьман зараз заб'є третій м'яч, буде вже більш спокійніше для них.
Знову передача. Лейков, Лейков віддавав від передачу. Не прийшла вона. Зараз не точна передача від Царнавського. Знову аватар. Копиченко з м'ячем. Віддає передачу він на партнера. Цильмак, дивіться, який момент! І все ж таки грає Олексій Содоль. Не прыгай, блядь. Стоим, стоим, стоим. Все выше. Кина, грузят, найди игрока. Влад, крикни, Влад, за мячом. Влад, Влад. Второй. Уже, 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 пацаны. А потом туда. И фол, друзья. Фол для Гетьмана. Там есть специально обученный мальчик. А он ходит там? Не да, я про. И не судим. Так это по жизни. А. Это по жизни. Надо судить. Да, сейчас Арнавский видает цей пас. Кидання від Копиченко, дивіться, приймає. Войтюк зараз, як тут не забити? Ну, треба було підкласти собі більш краще під ногу. Три хвилини до кінця. Три хвилини. Перехоплення, Кардава Гіві, 2 в 1, атака, чи буде він віддавати передачу? Друзі, Олексій Содоль просто феноменально зараз зіграв на виході, і тут у нас підтримка трибун є для аватару. І фол. Там ще, Влад, там ще вот там где-то подсетка випав. Пробег там. Да, вот тут. Пойди вот так. Не, вот так лучше. Страхуй защиту. Зараз знову момент. Аватара розігрує досить непогано. Мірка там. Мороз. Пробиває. Чи заб'є? Ні, Копиченко, друзі, браво. Відбиває майже всі удари Копиченко. А ви до конца сьогодні компанія? Оно закончилось. На них все выйти. Да, уже нема. Я знаю, тут заведение одно недалеко. А ТБ. Вот такое. Да это далеко. Замешание рабочих на чужую половину далеко, а мимо ТБ. Как?
за пакети. Знов передача зараз Кардава Гіві. Кардава Гіві біжав. Копиченко грає на виході. Дивіться, там безстрашний нападаючий. Нападник команди Аватар. І буде аут для Гетьмана. Так, аут. Три в три грають зараз. Кардава Гіві віддає назад. Тут підняв. Відкладений фол для Аватару. А хто забив, реф? Чудні вид? А, под гайми. Назад. Есть. Підганий Богдан забиває у нас м'яч і рахунок 3-0 на користь Гетьману. Ще один м'яч. Так, Альбузайді Рауф забиває на 40-й хвилині зустрічі. Не падать духом! 42 секунди грати. Відпасував зараз. Альбузайді Рауф. Дивіться, Олексій Содоль грає на виході. 15 секунд грати. Дмитро Ликов. Чи заб'є Аватар гол престижу сьогодні? Передача на Ликова. Дмитро Ликов, 6 секунд, 5 секунд, треба до удару донести. Сарнавський, Сарнавський прокидає собі і вийшов час. Рахунок 4-0. Перемагає Гетьман. Вітаємо їх з перемогою. Кого? Коллегу, подталкиваю. Какого? Привет вам. Азарчик, привет. Привет. Де гусак? Показуй. Вже чекаю, минулого літа був на нивках. Щось. Ми вже мангал тут підготували, поняв? Там є мангал, щоб зразу...